Вітаю, привіт, hello. Я Микита Лиськов, художник та режисер анімації. Зараз я знаходжуся в місті Дніпро, у своєму домі, у своїй студії, скажімо так, там, де я працюю і живу. Зараз 2024 рік, вже майже 3 роки, як триває велика війна Росії з Україною. Я нікуди не виїжджав, знаходився тут весь час. На щастя, Дніпро ніколи не було окупованим, і завдяки ЗСУ я можу продовжувати життя в Дніпрі і робити своє мистецтво. Так. Сьогодні я хочу розказати про мій анімаційний досвід, про моє мистецтво, але не, скажімо так, нестандартне анімацію, як от всі звикли, да, що це щось таке зрозуміло з сюжетом. А іноді я роблю фільми, які називаються експериментальними. Тобто в них може не бути сюжета, вони можуть бути як зі звуком, так і без звука. І це такі речі, які я роблю більше для себе, ніж для глядачів. Але іноді я їх показую на специфічних фестивалях, на специфічних показах. І сьогодні от якраз хочу зосередитися на таких фільмах. І розказуючи про себе, звісно, я не можу не розказати про своє місто Дніпро, тому що я з ним глибоко пов'язаний. Я тут народився, і я жив в Києві, а потім я сюди повернувся. Все ж таки, чомусь мене воно затягує, притягує. Як ви можете бачити, я люблю книжки про ілюстрацію, про мистецтво, про кінематограф. Це те, що мене надихає, особливо зараз, наприклад, в такі важкі психологічно часи, коли не вистачає уваги, щоб дивитися якісь фільми розважальні. От мені подобається читати, наприклад. Так, ну зараз буду показувати деякі картинки і розкажу більше про себе. Ну, як я й казав, живу я в місті Дніпро. От якщо взяти карту України, то Дніпро – це і центральна, і східна частина України. Тобто від Дніпра дуже недалеко до Запоріжжя, до Харкова, до Донецька, до Маріуполя, який знищений повністю знищене місто. Декілька годин їзди на поїзді чи на автобусі, і можна потрапити в ці міста. От. Ну, наприклад, зараз така гаряча точка на даний момент – це Покровськ. Він майже захоплений росіянами на даний момент. Від Дніпра до Покровська 2,5 години їхати на машині. Але Дніпро – це таке різноманітне місто. По-перше, річка Дніпро протикає, да, величезна, широчезна, дуже красива. 2 берега, лівий і правий. Є така сучасна частина міста, бізнесова, скажімо так, з якимись там хмарочосами, з сучасними будинками. Є великий, би так сказати, те, що нам залишилося від Радянського Союзу. От, наприклад, оцей готель. Він почав будуватися ще у 80-ті роки. Коли Радянський Союз розвалився, то ця недобудова так і залишилася. Його не встигли добудувати. Він стоїть у центрі міста, і ніхто не знає, що з ним робити.
чи зносити його, чи якось його модернізувати. Зносити його дорого. І видно, так стоїть, ніхто ніколи в ньому не жив, в цьому готелі. Це такий, як на мене, символ нашого міста, такий сюрреалістичний, дивний. І потім вже на ньому його розфарбували, звісно, і намалювали. Це такий герб величезний. Так, це просто така будівля в формі паруса. І це гостиниця Парус. Так називається. Готель Парус. Ще різні у нас цікаві сюрреалістичні такі події відбуваються у місті. От, наприклад, пічнік. Це така людина, яка писала на стінах от постійно по всьому місту слово пічнік і свій номер телефону. Сотні таких малюнків було по стінах. І це перетворилося на якусь містерію, містику таку, і ніхто не знав, що це таке, чому він це робить. І багато легенд навколо нього ходили, і це теж якось вплилося в сучасну культуру Дніпра. Ще у нас така якби прикраса Дніпра дивна. Це наше метро, яке теж почало будуватися під час Радянського Союзу. І були великі плани робити там декілька віток цього метро і на лівий берег, і весь центр міста снабдити цими станціями метро. Але, на жаль, побудували лише 6 станцій. І зараз це найкоротше метро у світі. Ніхто не хоче його добудовувати, воно нам і взагалі-то і не потрібно, не таке велике місто Дніпро, щоб робити там метро. Там у нас є і трамваї, і тролейбуси, і цього вистачає. Тому ця недобудова теж стоїть, а працює лише 6 станцій. Величезний район заводський, заводи, деякі покинуті, деякі досі працюють. Місто Дніпро – це таке промислове місто, да, пов'язане з металом, переробкою металу. Екологія тут, не скажу, що прям дуже погана, але не з найкращих. Тобто є райони, де постійно стоїть сморід, смог, цей дим постійно в повітрі, і там важко жити. Ще у нас є велика за містом така субурбан територія, де живуть люди, такий сплячий район, ми його називаємо. Місце, де люди сплять. Такі райони теж будувалися в Радянському Союзі, тобто там нічого немає, нічого цікавого, лише будинки з квартирами, де люди просто можуть спати, а утром вони їдуть на роботу у центр міста. Наприклад, цей район називається район Перемога. І отут на набережній, ближче до води, до Дніпра, да, там можна побачити величезний такий довгий будинок. Цей будинок номер 118. У січні 23-го року в цей будинок попала російська ракета Х-22. Так, це була жахлива подія, чорний день в місті Дніпро. Я був безпосередньо залучений до цієї ситуації, тому що в цьому домі буквально 100 метрів від місця вибуху живуть батьки моєї дружини. Звісно, вони постраждали, але не дуже сильно. Було вибито вікна, скло летіло, вони отримали порізи, сотрясіння мозку, удар по голові. Але слава Богу, що вони вижили і зараз почувають себе добре. Але це травма наша на все життя. І зараз я це пригадую, і мені стає боляче, мені хочеться плакати. В цей день, це була субота зранку, і
багато людей було вдома. Да? Це був вихідний. І ракета влучила в цей будинок, знищила частину цього будинку, російська ракета, і вмерло 42 людини. Отак одразу після цього. 42 людини. Декілька людей навіть вважаються пропавшими безвісті, тому що через сильний вибух навіть тіла їх не знайшли. От, да, будинок розділений навпіл зараз. Ось так це виглядає. Так, ну, життя продовжується і треба жити далі і щось творити, творити мистецтво. Розкажу трошки більше про себе. Ось я такий гарний на фотографії. Я народився у Дніпрі в 83-му році. Завершив у Дніпрі Дніпро Арт Коледж. Вивчав там класичний живопис. Після закінчення цього коледжу я не дуже був задоволений тим, що я вмію. Мені не подобалося бути художником. І я почав думати, як би мені щось так інше робити, цікаве, творче. І от потроху прийшов до анімації. І вступив у Київ, і Київський університет Карпенка-Карого. І там вивчав режисуру анімації. У 2012 році я отримав свій диплом режисера анімації. У мене декілька інтересів. Ну, взагалі мені дуже цікава анімація. Це чудове мистецтво, таке магічне, скажімо так. Воно зараз отримує якесь нове життя, новий сплеск цікавості, тому що технічно зараз це робити дуже легко. Програми коштують не дуже дорого, можна купити собі якийсь комп'ютер, планшет і вже робити вдома анімацію, не треба ніяких студій, команд великих і так далі. От. Але мені в анімації цікаво дуже все якби різне, і Діснея я люблю, таку наративну класичну анімацію, де розказуються історії. І я люблю і артхаус в анімації, Яна Шванкмаєра, або експериментальну анімацію Оскара Фішінгера, або різні такі штуки. І ну, якби я створив такий якби перелік того, чого мені цікаво в анімації. От наративна анімація. Але єдине, що я не люблю, може я 3D анімацію не люблю, так прямо дуже-дуже комп'ютерну. Але мальовану комп'ютерну анімацію я люблю. От наративна анімація, абстрактна анімація. Експериментальна анімація це коли там змішуються різні жанри, різні техніки. Вона може бути і там і наратива трошки, і абстракції, і кіно, і все інше. Експеримент. А ще я люблю якби, викладання анімації. Оце мені стало цікаво останні декілька років, тому що в Дніпрі, в тому самому коледжі, де я колись навчався, зараз відкрилося відділення аудіовізуального мистецтва. Я там працюю викладачем. Я веду історію анімації, викладаю, і я викладаю там сторібордінг, драматургію. От. Це я зі своїми студентами. У мене багато студентів. Зараз ця фотографія була зроблена рік тому, зараз ще другий курс з'явився, тобто 60 студентів. Мені це дуже цікаво. Працювати з талановитими хлопцями, дівчатами. Ну, до речі, така теж цікава історія за цим стоїть.
коли мене запросили туди працювати, я спочатку якби обрадувався, мені стало класно, весело, мені захотілося. А потім я подумав: так, стоп, а як же ж викладати анімацію? Почав шукати якісь підручники з цього приводу, майже нічого не існує. Почав спитати у своїх викладачів, ну, скажімо так, я не знайшов у них якогось системного підходу, який був ближче до мене. Але я дуже завжди цікавився таким викладачем та художником з Естонії, якого звуть Пріт Пярн. І я написав йому листа і спитав: може, ви зі мною поділитеся досвідом і навчите мене викладати, працювати з дітьми. Ну, на щастя, ми вже були давно знайомі з ним і з Ольгою, з його дружиною. І він пішов мені на зустріч і сказав: ну от будете стояти у істоків дніпровської анімації. От. І ми з ним провели от під час війни, під час останнього року, десь 20 онлайн-зустрічей, і він мене навчав різним завданням, які він дає своїм студентам. Це дуже мене підтримало, надихнуло. І зараз я адаптую його знання до українського підходу, скажімо так, тому що не можна взяти один в один. Перше, Пріт викладав в університеті, в академії, це вища освіта, діти більш старші, ніж у мене. А я працюю в коледжі, це середня освіта. І якісь моменти я можу адаптувати і використати, якісь ні. Ну, от все рівно мені дуже сподобався його підхід, і на основі його підходу я от розробляю свій власний. І зараз у мене все йде добре, мені подобається, як воно все складається. Так, буду розказувати зараз про твої абстрактні фільми. Я так думав, з чого в мене це почалося. Ну, мені завжди було це цікаво, тому що я навчався на художника спочатку і вчав живопис. А живопис дуже близький до абстракції. Мені дуже подобався абстрактний живопис, і Кандінський, і експресіонізм абстрактний, безліч чого. І Малевич, да, це український художник, да, який в абстрактному мистецтві супрематизм створив, прям дуже змінив, скажімо так, обличчя абстрактного мистецтва. І я це все вивчав, і мені все це було цікаво. Тому я потрохи прийшов до того, що я можу використовувати свої навички і знання от саме в абстрактній анімації. От. І я думаю, що один із перших таких досвідів, доволі вагомих, в цій сфері я отримав, коли поїхав у Польщу. Мене запросили на резиденцію. Тобто резиденція – це таке місце, куди ти приїжджаєш, тобі оплачують проживання, дають матеріали, і ти можеш протягом 2 тижнів плюс-мінус робити якийсь творчий проєкт. Я запропонував їм, що я приїду, зроблю абстрактний фільм. Дайте мені бумаги, 300 аркушів, дайте мені гарних красок, гуаш. От, і я буду малювати. Так воно і склалось. Я приїхав туди, там маленьке містечко недалеко від Люблін. І прожив там десь 2 тижні, і за цей час я зробив 300 малюнків. Без жодного технічного оснащення. Тобто в мене не було ні комп'ютера, ні фотоапарата, нічого. Я просто брав і малював на папері, інтуїтивно представляю, що наступний кадр має бути схожим на попередній. І от якось так це все створюю. Зробив я таку кіпу таких малюнків, приїхав обратно до Дніпра, а організатори цієї резиденції, я їм сказав: ну, а ви там будете працювати, от відскануйте мені ці малюнки. 300 штук, і надсилайте мені їх поштою по інтернету, і я буду вже збирати від цього анімацію.
Ну, вони, звісно, що задолбались, якби їх сканувати під кінець мені сказали, що вони там з глузду чуть не з'їхали, 300 малюнків. Ну, от. Але коли я їх отримав, я просто їх закинув в монтажну програму, нічого не домальовував, не змінював. От мені було цікаво, що буде, якщо от так от без комп'ютера намалювати. І вийшов доволі цікавий досвід, десь він там хвилина анімації цього зібралося. І от зараз хочу вам її показати. Це ось така анімація. Мені вона дуже подобається, що вона така дергана, несовершенна, але тут класні дуже текстури, кольори. Мені приємно на це дивитися. Тут немає ніякого сюжету, ніякого задуму, просто така імпровізація, скажімо так. Мене це дуже надихнуло, і я подумав, що буду продовжувати з цим. Якраз в той час до мене звернулися мої друзі. Вони зробили музичну групу, зібрали, яку назвали «Дзьоб». І оскільки вона, все, зараз оця анімація пішла по кругу. Це такий цикл. І група «Дзьоб», і вони пишуть музику, причому поєднують класичні інструменти з електронним. Ось такий у них був. Вони всі навчалися в музичній академії, мають освіту класичну і вирішили зробити якийсь такий авангардний проєкт музичний. І вони бачили, ну і я з ними був знайомий, і вони бачили в інтернеті мої малюнки і мою анімацію ось цю. І вони сказали, що да, їм дуже подобається, і вони хочуть замовити мені візуальний супровід для них. Тобто це зробити відео, зробити такі заставки абстрактні, які будуть показувати під час концертів. І я зробив, може, на всі треки, які у них є, може 10, я вже не пам'ятаю, це було там 5 років тому. Було багато роботи, але було дуже цікаво. Тобто я це малював на папері, красками знову-таки, фотографував на фотоапарат і з'єднував уже на комп'ютері. От хочу трошки показати там один приклад. Проект називається Техно 1. Ось така робота, це не музичний кліп, це супровід. Тобто виступають музиканти на сцені, а на фоні, там на величезному екрані, або там через проєктор показують таку анімацію. І воно виглядало прям дуже чудово, прям класно. Я намагався не робити щось таке, щоб там спорило, якби і заважало музикантам. Воно таке має бути другорядним, але співпадати з музикою все ж таки. І якось в кольорах, в темпі, в ритмі передати настрій цієї музики. Зараз. Я використовував різні такі якісь спонжики, не знаю, валіки, кісточки, різні такі штуки, які роблять текстуру на папері. І це була гуаш, воно доволі комфортно було з цим працювати.
ще у 2019 році у мене відбулася виставка. Я завжди хотів зробити анімаційну виставку. Виставити малюнки і з цих малюнків зробити анімацію. От я предложив галереї у Дніпрі, яка називається «Артсвіт», зробити мою виставку, анімаційну виставку. Вони мені дали там місяць, теж купили матеріали, і я почав малювати. Але тут у мене була трошки інша ідея. Я хотів зробити малюнки, щоб були прям ну дуже-дуже маленького розміру. Мені стало цікаво, от їх маленький малюнок ти малюєш, да, абстрактний, ти його скануєш з великою ну, з величезною якістю, там 1200 точок на дюйм я використовував на своєму сканері. І коли збільшується цей маленький малюнок, то вилазять такі текстури, які ти не очікував побачити. І це стає дуже красиво, неочікувано. І прям мені дуже це сподобалось. От я зробив декілька тестів, я зрозумів, що це дуже класно, працює. І почав малювати більше. Оце виставка була цих маленьких малюночків. Ну, от вони от такого розміру були. То десь 6 сантиметрів на 3 сантиметри, може. Десь так. Я їх робив акварелью на акварельному папері. От вони так спочатку змощував цей папір, став такі клякси, воно розпливалося і ставало схоже на пейзаж. І от при збільшенні от такі маленькі малюночки, вони видавали такі красиві текстури, просто чудові. Мені дуже це подобалось. Прям ну, дуже неочікувано. Ти скануєш, потім відкриваєш цей файл і бачиш якийсь пейзаж. Прям абсолютно те, чого ти не очікував побачити. Оця текстура бумаги, вона починає грати, краски, якісь там волосінки маленькі вилазять, текстури, щось там блікує, якісь такі дивні штуки, отакий пейзаж. Да? От, і вони всі прямо дуже-дуже різні. І згодом я цю анімацію вирішив показувати на фестивалях, назвав її вигадані пейзажі. Тобто це як абстракція, яка перетворюється на пейзаж. Але я не малював ніяких пейзажів. Це просто от така якби інтуїтивне зображення. Виглядає це таким чином. Теж воно таке дьоргане, без втручання комп'ютеру майже. От мені дуже подобається, що воно таке не ідеальне для комп'ютера. Максимально цього добитися. Я сам зробив звук до цього відео, і у мене вийшло 4-хвилинний ролик. От. Це просто пейзаж, такий вид, який просто рухається постійно. Тобто ти їдеш у потягу чи щось таке. І я зробив звук такий абстрактний з шумів. Там звук поїзду я використав. Ще різні звуки додав. Це теж було цікаво поработати зі звуком. Це теж дуже подобається. Трошки знаю ці програми, якісь прилади, синтезатори. У мене є декілька синтезаторів, і от можу з ними бавитись. Цей фільм отримав у 22-му році на фестивалі «Аніфільм» гран-прі як найкращий абстрактний фільм. Категорія ненаративної анімації. От я туди відправив свій фільм, він отримав головний приз. Це був 2022 рік, вже почалася повномасштабна війна, і до мене приходить ця звістка, що от ви отримали нагороду. Це так мене підбадьорило, було дуже приємно. Потім я рився на своєму комп'ютері в різних папочках і файликах.
І шукав, що б там таке стареньке може знайти, бо там у мене дуже багато різних файлів, я вже забуваю, що я колись там починав чи хотів зробити. І я знайшов папку, яка називалась TV Screen, тобто екран телевізора. Я згадав, що десь 5 років тому була у моїх друзів в галереї «Ксі Простір» у Дніпрі виставка різних документальних відео, які вони показували на старих телевізорах. Старі радянські телевізори величезні. І мені тоді ще дуже сподобалось, що вони видають такий кольоровий шум, ці телевізори. І я взяв свою кінокамеру, ну, фотоапарат, який відео знімає, поставив на штативі перед цими телевізорами і засняв просто шум. От я вмикав цей телевізор, починав крутити там ручки, щось бавитися налаштуваннями, і з'являлися різні абстрактні текстури на екрані. Я такий, ну клас, клас, мені дуже подобається. І я наробив таких відео, може, не знаю, 20 різних роликів таких, да, з цими нойз, шумами, відео шумами і звуками теж. І в той час я так нічого з цим і не зробив. А потім я от знайшов у себе на комп'ютері і почав монтувати, і змонтував нещодавно, в 23-му році, такий фільм, який назвав «Весна», «Спрінг». «Весна» – це той телевізор, який у мене вдома стояв в дитинстві. Чорно-білий телевізор, теж радянський. Я подумав, що це буде цікава назва для фільму. Це така назва телевізора і назва фільму. Ну от фільм починається з такої заставки, де сфотографував свій телевізор. Звук я теж зробив сам, міксував різні шуми, щось там накладав, перекладав, щось записував, щось використав те, що я записував в тих екранах. І от така от ігра кольорів і текстур вийшла. Дуже мені це подобається, мені здається, що це дуже красиво. Це такий абстрактний експресіонізм в анімації. Ну, це не анімація, це от, скоріше вже експериментальне кіно. Тому що по кадрах нічого немає, я просто фільмував те, що було створено самими цими телевізорами. І мені було цікаво ще такий підхід, я думав, що колись ці телевізори, вони були якби Радянський Союз єдиним способом розваги людей. Да? От. Не існувало тоді інтернету, нічого такого не було, дисків, касет не було. Да? І люди сиділи от перед цими телевізорами величезними. Да? От я пам'ятаю, моя бабуся там сиділа, дивилася новості. Там. І це все було пропаганда. Тобто, там, що там не скажуть, це все вважалося правдою, і людям просто брехали там в обличчя. Там, в той час неможливо знайти було альтернативне джерело інформації, окрім телевізора. А зараз ці телевізори, вони видають сучасне мистецтво, абстракцію. І мені так здалося, що це така цікава така філософська думка, да, що ця пропаганда, вона перетворилась на абстракцію. Стало цікаво, але іншим боком якимось. Да. Так що я от кайфанув, цей фільм показали на декількох фестивалів. Я нічого не очікую від цих фільмів, я нічого не очікую, ніяких призів, ніяких там. Я розумію, що це таку анімацію, таке відео сприймають там одиниці. Це я і ще хтось там, особливо в Україні. Тобто це створюється лише для мене. От я кайфую, коли я це роблю. Я насолоджуюсь цими кольорами, текстурами. Це таке свободне мистецтво. Воно не маніпулятивне. Тобто тут немає якогось наративу, історії, да, там головний герой страждає, там когось хоче вбити, там перемагає. Да, це все маніпулює нашою психікою. Да, нас примушують полюбити якогось вигаданого героя. Да. Тут такого нема. Ти просто дивишся на кольори, на точки, на лінії, на вспишки і все. Розумієш і кайфуєш? Добре. Ні, ну тоді це не твоє.
Так, весна. Ще нещодавно, під час війни, теж от я зробив такий фільм. Він частково абстрактний. Е, Він базується на малюнках мого друга. У мене є друг Андрій Соколенко з Дніпра, який створює гравюри по стародавнім технічним засобами, стародавними засобами. Тобто це береться металевий лист, і на ньому іголкою процарапується малюнок, потім намазується краска специфічна для гравюри, потім друкована машина, такий прес, який ти кладеш зверху бумагу, і вона віддавлює там малюнок у тебе з'являється. І це щось таке дивовижне просто. От зараз, особливо, коли це стало комп'ютерним, да, він продовжує робити таке мистецтво класичне. Я завжди дуже цим цікавився. І він мені сказав, що от я зробив серію гравюр, називається Міст. Це реальний міст. Міст це таке в Дніпрі міст пішохідний через залізничну станцію, через вокзал. І мені так сподобались ці текстури, от, які на цій гравюрі. Я вирішив її відсканувати теж дуже так з великою роздільною якістю, 1200 точок, і порізати так от по шматочкам і зробити з цього анімацію. І от у мене вийшла така двоххвилинна робота невеличка. Оце така, так це виглядає гравюра, вона велика на А1. А1, тобто це великий стандартний лист паперу. Тобто це там два малюнки. Один це погляд з цього боку на міст, а інший малюнок це з іншого боку, в іншу сторону, якщо дивитись. Він зробив два малюнки. І я їх відсканував, порізав і зробив отаку анімацію. Я так намагався знаходити там абстрактні якісь елементи, да, які повторюються. Пейзажі, звук теж зробив, ну, знов таки, от я використав звук поїзду, і їде і стучиться колесами. Специфічний такий класичний звук. Не знаю, він подобається мені. Подобається мені їздити на поїздах і тут слухати оцей звук, як музика така абстрактна теж. Доволі цікавий експеримент. Така співпраця моя з художником. Я ще ніколи не співпрацював з іншими митцями, коли робив анімацію. Я завжди роблю все сам. Ось тут я надихнувся роботою свого друга. Іноді я роблю анімацію для Інстаграма, і це такі маленькі, якби зациклені відео, без початку і кінця. От у мене є така робота, я навіть не пам'ятаю, коли я її зробив, чи під час війни, чи раніше, не знаю. Мені захотілося намалювати нескінченну лінію. І вийшло таке відео. Назвав я його «Голос лінії». От ми нескінченно ходимо по кругу, да, дивимося на цю лінію. Мені дуже подобаються ці текстури. Звук теж я сам зробив, записав на приладах, на синтезаторі. Шум, нойз. Там грався з налаштуваннями. От. Вийшла така робота, нескінченна робота. І розкажу вам про те, над чим я зараз працюю, але я не можу сказати, що я якось працюю над чимось конкретно. Такі фільми експериментальні, абстрактні, вони народжуються самі по собі. Тобто просто сидиш, щось робиш, потім бачиш, о, вийшло. І робиш цього фільму. Наприклад, зараз мені подобається малювати ось такі малюнки. Якось в мене зараз таке виснаження, мені не хочеться видумувати сюжети, мені не хочеться перемальовувати з реальності щось. І я сиджу в кав'ярні, коли в мене є час, і просто от роблю такі полосочки, штрихи.
Малюю, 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 поки у мене весь екран, вся сторінка не заповниться цими лініями. І поки що анімацію я з цього не робив. Я поки що в процесі накопичення цих малюнків. Але зараз от у мене, да, от це таким чином виглядає. Да, це мій робочий такий зошит, скетчбук, да, в якому я постійно малюю одне і те саме. Але воно постійно виходить різним. Да, от коли ніколи воно не повторюється. Це ця краса цих ліній, пересічення цих ліній, наслоєння. Чомусь мені це подобається. Може, з цього вийде фільм абстрактний, а може і ні. Я не знаю. Але я буду продовжувати це малювати. Вот. Думаю, на цьому моя історія абстрактних фільмів завершується. Хочу зараз трошки ще показати вам, як виглядає мій скетчбук. Це такий А5 формату. Да, він невеличкий, я його ношу з собою. І от я почав там робити оці малюнки. Просто вот такие лінії, да? От опять то же саме. І ось тут теж. От коли в мене є час, там якась черга, не знаю, в лікарні я сиджу, щось чекаю, в кав'ярні когось чекаю. Достаю свій блокнотик і починаю малювати. Все, тут більше нічого немає. Ну от зараз у мене не знаю, на декілька секунд анімації. Доволі багато цих. Я вважаю, що це красиво, мені це подобається. Мені подобається, що я не думаю, коли я малюю. Тобто це таке арт-терапія, може це так називається. Не треба думати, не треба нічого вигадувати, просто от малюєш і відпочиваєш в цей процес, і получаєш задоволення. І от планую, коли накопиться доволі велика кількість цих малюнків, почну сканувати і збирати з них фільм. Ще хотів показати вам от малюночок із вигаданого пейзажу, він так виглядає. Ну, зовсім маленький. А це от було паспорту, вони так були оформлені на виставку. І це паспорту в мене залишилось. А так це маленький такий приклеєний малюночок. Доволі цікаво виглядає. Декілька робіт ми не придбали. Зараз вони знаходяться в колекції. Іноді я малюю якусь таку абстракцію, теж я її сканую, там квадратики, да, ці вирізаю, в мене така анімація цього квадрата виходить. Але іноді мені цей сам малюнок так подобається, що я просто беру рамочку какую-то, яка в мене є вдома, вставляю сюди рисунок і вішаю на стіну, і просто отак на нього дивлюсь. І це мене іноді надихає на якісь думки, я не знаю. Можна і так повісити. Ну от мені здається, що він має бути отаким. І я не знаю, абстракція це така штука, на якій ти відпочиваєш, коли ти на неї дивишся. Коли ти її створюєш, ти теж відпочиваєш. Це не напряжно. Або от такий кадр. Теж я робив анімацію, таку велику, да, от прямо А4 красками. Мені сподобався експресивний вот такой вот рисунок. Теж я вставив його в дешеву какую-то рамочку, повісив на стіну, і воно, ну от щось я хожу і дивлюсь на нього. Може ж якась ідея прийде в голову. Тобто я вважаю, що це корисно. Корисно дивитися на свої роботи і це може надихнути на якусь нову ідею. Я думаю, що на цьому буду завершувати. Якщо вам цікава моя творчість, ви можете знайти мене в інстаграмі. Зараз я вам покажу посилання на свій інстаграм. От цей. Ну, цю роботу я вирішив поки що назвати Big Black Nothing. Не знаю, велике чорне ніщо.
Може, якусь іншу назву придумаю, ну поки що так. От, це посилання на мій інстаграм, Микита Лиськов. Можете знайти мене там. Я там пощу якісь новини про себе, іноді проводжу лекції онлайн. І якщо вам щось цікаво стало, можете в мене запитати, написати мені. Я думаю, що на сьогодні все. Дуже дякую за увагу, перемоги і мира всім нам. До побачення. Goodbye.